реалізувалися, так? Скільки? Лічильники. Секретар є, лічильники, будь ласка, займіть свої робочі місця. Добрий дякую. Оскільки корм є, можемо починати роботу? Будь ласка. Щодо війни в Україні. Ви маєте повну інформацію щодо четвертого етапу призу. Може би декілька слів сказали, як йде призу по місту другого? Сказано. Можна наприкінці? Добре? Я все розповім. Так, у нас є помічник народного депутата пані Оля Волонкевич, ви ще нікого не бачите, там є активісти, добре, керівники управління відділів на місці, добре. Так, згідно з порядком денним нашим і регламентом, за 30 хвилин відводимо на виголошені депутатські звернення, тому прошу. Я зараз оголошу тих, хто записався. Це є Богдан Приста, Іван Ільницький. Якщо ще бажаючи добре, якщо ні, тоді на тих двох і ми зупинимось і будемо працювати. Нагадую, що на попередньому засіданні сесії ми чітко визначилися з нинішнім порядком денним. Для нас є важливе, найважливіше – це бюджет. Перед тим, ніж ми прийдемо до голосування, я все озвучу. Крім того, є програми. Є ті питання, які ми перенесли на сьогодні. Я вважаю, що щось такого неймовірного у нас немає. І просто бажання нині сконсолідувати сили, сконцентрувати себе, ну і знайти компроміс, порозуміння в тому залі, для того, щоб прийняти ці всі проекти, рішень, які підготовлені. Отож, я запрошую перший, пане Богдан, поясніть, будь ласка. Депутати, високоповажні другопочани, Діяльна Ліла Костенко писала, не час минає, а минає ми. Якщо ми думаємо ці слова, глибокі слова, і трошки поглянемо на себе, не в зеркало, а так збоку розумно, то побачимо, що майже всім депутатам, всім, хто тут працює, вже не Еверест, а з Евересту. Тому, мабуть, ми би всі хотіли якомога більше зробити і для України, і для нашого міста. В сьогоднішніх умовах війни, мені видається, що найголовніше завдання, яке є, це, звичайно, перемога наша, а для цього має бути у нас належне військово-патріотичне виховання. Якщо, скажімо, відділи, університет, коледжі, технікуми, інші навчальні заклади, відділ освіти і інші проводять це, але воно спрямовано на перспективу. Ми знаємо з вами, що зараз йдуть воювати хлопці після 20 років. Головне завдання є те, щоб хлопці йшли воювати, бо вони герої, вони відстоюють нас, вони відстоюють нашу рідну землю. І в зв'язку з цим мені видається, що було б добре кожному трудовому колективі, кожному магазині, аптеці і так далі, щоб була відповідна інформація про тих героїв, які пішли воювати, списки, подяка їм, щоб це одразу кидалося в вічі, може навіть за рахунок там якихось товарів, які продаються і ще щось. Я готовий допомогти у тих словах подяки, про слави, слава тим, хто воює, слава тим, хто захищає. Такі бікборди з такими текстами людей, які воюють, і особливо портрети, і слова глибокої нашої вдячності саме тим людям, які загинули. Це має бути скрізь по місту. Мені видається, що це не важко зробити, бо, скажімо, внизу міг би бути якийсь логотип або ще щось написано тієї організації або тієї фірми, яка це виготовила. І все наше місто має бути в такій подяці, глибокій подяці тим людям, хто захищає зараз нас там. Другий момент, що ми з вами, старші люди, є люди, які мають якісь невеличкі хронічні захворювання, вони не можуть іти воювати. Але ми будемо воювати,
Ми будемо захищати, чи не, коли, не дай Бог, це татаро-монгольська чума би присунула сюди. Тому дуже важливо є організувати. Пане Тарасе, тут вишки, перед підготовку. Я не знаю, як ви, я 40 років тому тримав автомат, я зараз забув, як він розбирається і як збирає. Я би хотів теж потренуватися, так як багато хто тут із депутатів і присутніх, і відновити ці знання. Це дуже важливо, щоб ми вміли воювати, ті старші, можливо, в своїй школі, не тільки люди літнього віку. І третій момент – це налагодження системи оповіщення. Це дуже важливо, щоб дуже швидко другопочани дізнавалися про те, не дай Бог, хто загинув, ще якісь такі новини. Це надзвичайно важливо. Є тут багато моментів і через церкву, і через засоби масової інформації. Але має бути і в іншому якомусь ракурсі, щоб це було дійсно дієво. І останній дуже важливий момент. Ми з вами всі стежимо за всім, що відбувається в країні. У нас з вами виникає дуже багато запитань до президента, до уряду, до військовиків і так далі. Ми, як вищий орган міста, маємо їм сигналити, що дорогі, не встидаємося, тут ви робите не так, тут ви робите не так. Мене шокують, наприклад, дуже багато моментів, що там робиться на горі. І те, що пані Гонтарева заявляє, що вона головне відстоює інтереси Міжнародного валютного фонду, і ті кадрові призначення і інші. Тож не соромимося, а робімо те, що від нас залежить. Дякую. Наступний, хто записався, пан Іван Мінський. Тарас Михайлович, я звернувся до вас з депутатським запитом по вулиці Спортивній і вулиці Полоцькій. Я хочу конкретно знати, ви тут написали мені, що буде розглянути, скільки на поточний ремонт виділено грошей, скільки на капітальний ремонт. Я на капітальний ремонт нічого там не претендую, а на поточний я дуже прошу, щоб на вулицю Спортивну і Хомську виділили конкретно, чітко і ясно було написано в бюджеті, скільки, що до чого. Добре, дякую. Давайте зразу я попробую, бо це питання стосується не тільки просто на пам'ятку всіх депутатів і всіх добровольчан. Ми розглядаємо загальне бюджет. Питання щодо виділення коштів на ту чи іншу вулицю буде розглядатися по програмах, які будуть формуватися на наступну сесію. Це буде розглядатися програма соціально-економічного розвитку міста Дорогобича і Стані. Ви це знаєте. Тому я прошу, як депутатів, так і всіх інших, вносити свої пропозиції для того, щоб було відпрацьовано на відповідних комісіях, а потім ця програма сформована була видана на громадське слухання для Дорогобичан. Ми зробимо це правильно. Нині ніяких ще коштів на ту вулицю чи на ту не виділяється, оскільки ми не прийняли бюджет. Після того, як ми приймемо бюджет, звичайно, ми можемо говорити про кошти вже по вулиці. Тому, будь ласка, з розумінням достатися в такому плані. Ще є бажаючі виступити з приводу депутатських запитів? Немає? Є побажання. Будь ласка. А я не планував виступати, але оскільки ви зачепили тільки що на своєму виступі питання, що ми не розглядаємо бюджет розвитку, а тільки загальний бюджет, і просите подавати свої пропозиції депутатів щодо того чи іншого ремонту, тої чи іншої вулиці, я би вас просився так і зверніть, будь ласка, увагу на перелік тих об'єктів, які були включені у минулі роки, я маю на увазі 10, 11, 12, 13, як на були включені в програму, і були передбачені десь якісь момент кошти, але вони не були виконані в зв'язку з тим чи іншим, тою чи іншою проблемою. Тому писати, знаєте, ви заставляєте писати, дуже нехай не виглядає. Я не хочу йти на трибуну, бо зараз депутати будуть всі сміятися. Скільки будемо ще говорити про ті речі? Ми б хотів, щоб ви прийшли до тих питань об'єктивно. Спочатку визначити головне, а потім дивитися, що у нас другорядне. Бо я не буду зараз розказувати, що ви мали робити влади минулі роки. Бо я кожен рік тут говорив, писав депутатські запити, і вже передбачали були кошти, а не в тому, що нічого не зробимо. От про що йдемо. Я говорю про колектор посланців, я говорю про мікрорайон, поточний ремонт і капітальний ремонт центральної вулиці Самбірської. Тому я розумію, що ми хочемо всім годити, але всім не вийде. Тому кажу, визначимо стратегію подальшого нашого розвитку. Маємо 5 гривень, гуляємо на 5 гривень. Так я умовно говорю. Але давайте, щоб це було так, щоб ні в кого ми не могли тут, кажуть, принизити чи не обділили.
визначимо головне, а потім будемо дивитися, що нам проговорять. Якщо буде кошти. Будете ще дома два і поговорити. Будь ласка. Пару слів. Шановна президія, шановні колеги депутати, до виступу мене спонукав виступ нашого колеги Богдана Пристая і звернення нашого керівника оркестру, який сьогодні нам тут перед нами виступали. Я би хотів нагадати або наголосити, що в нас при міській раді є така організація громадська, яку ми створили ще коли почалися всі ті події на сході України, військово-воєнні. Це називається, вона називається Григобичство. На сьогоднішній день є дуже багато роботи. От навіть вчорашнє засідання, попереднє засідання, ми розглядали ті всі організаційні питання, є величезний клас роботи. І збір коштів, і збір тих пожертв, і так далі, транспортування їх туди, скажімо, ті вогневі точки на схід України. І чергування в складі, там ми зробили склад, де є і обладнання, і інші там засоби особистого захисту наших воїнів, і так далі, і так далі. І тому, хто хоче, хто має таке бажання, крім того, це є обов'язок, це не військово кошти, а долучайтеся до тої роботи, приймайте участь, допомагайте, тому що не будьте байдужими, і щоб тут не говорити з трибунами, просто приходьте з трибуни, виступати, приходіть і виїдьте, скажімо, певну ділянку роботи і включаємося до роботи, допомагаємо нашим хлопцям, які дійсно там перебувають, дають своє життя, мертво на окопах, на східних рядах. Дякую. Дякую. Все, приступаємо. Ви пам'ятаєте, ми розпочали розгляд того порядку денного, який передбачався. Я хочу ще раз звернутися до депутатів. Ще якісь є зауваження по позиції. Чому депутати, пропозиція внести до порядку денного питання про встановлення розміру плати за оренду за житлове приміщення комунальної власності Дрогобицької міської ради. Дане питання пройшло бюджетну комісію, воно розглядалося. Воно покликало навіть тим, що на попередній сесії не розглядали це питання, але ми його знали в зв'язку з тим, що було неузгодження питання по орендній платі за США. Так. На даний момент далі йдуть, скажімо так, переговори. Так, ми його не прийняли. Те, що прийняли за пункту. А це я так би мав перенести сюди. Але тут в даному рішенні є питання про дитячу гімназію, про школяри, харчування, про їдальню гімназію, про стерницьку. Тобто без тих пунктів ми фактично не зможемо почати харчування, вони не виставили оренду плату. На комісії це було, а в зв'язку з тим, що так воно переносили. Я вважаю, що це питання зараз є нагле для розгляду на даній сесії. Було прохання, крім пункту, рішення вам розгляду, крім пункту по оренді платі до США. За вулиці Сахарова, прошу дати питання включити для розгляду. Якщо є ще якісь інші питання, то Петро Ярославович може пояснити по інших всіх запитах, що є, тому що рада спільно. Є прохання підтримати, тому що питання йде про харчування школярів початку. Добре, я тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати цей проєкт рішення, прошу проголосувати. Будь ласка. Так, внести порядок день. Юрій, ви попросили 32. Хто проти, утримався, немає, приймається. Я маю на увазі, щоб ви вам трошки з'їли, щоб ви мали кворів депутатів. Наступне питання, Тарас Михайлович, яке пропонує, це програма сприяння виконання рішень судів, інших виконавчих документів та сплати судового збору. Мова йде про те, що на даний момент ми перебуваємо в багатьох судових розглядах по різними суб'єктами підприємницької діяльності. Оскільки, якщо не буде у нас цієї програми, фактично юридичний відділ не зможе перераховувати кошти для сплати судового збору, щоб захищати інтереси Дрогобицької міської ради. Це може фактично привести до блокування рахунків. Якщо є якісь запитання, то вже найближчий рік може більше такого консультацію, які там суди, по чому це може привести. Тому питання очити зараз, що треба судову справу можна робити. Це після бюджету. Після бюджету, так. Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити в порядок денний, це питання, прошу проголосувати. Давайте, будь ласка. Дорогі, 16.
28. Да. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую. Пропозиція прийнята. Більше немає. Тоді переходимо до тих питань, які в нас залишилися попередні. Перше питання. Ми починаємо з бюджету чи з економічних питань? З бюджету. Добре. Оксана Романівна. Перш ніж виходить Оксана Романівна, я зроблю коротку інформацію. Ви пам'ятаєте, що на минулому тижні у нас був виконком, а в виконкомі рішення бюджету не було прийнято. Була пропозиція про те, щоб провести громадський суд. На сесії ми справді досягнули того компромісу, коли сказали, давайте зробимо перерву, проводимо громадські слухання і після того виходимо на сесію. Такі громадські слухання відбулися у лютому, третій групі. Були запрошені громадські діячі, можна громадські міста і працівники сфери бюджету, всі, хто хотіли. Двері були відчинені. Громадські слухання відбулися. Я дякую всім, хто прийшов. Як наслідок того, вчора відбулося виконкому, де одноголосно члени виконкому з розумінням поставилися, що бюджет збалансований, бюджет нормально сформований, одноголосно виконкому. Крім того, я хочу наголосити, що крім Дрогобича бюджет прийняв місто Львів, місто інші міста, область прийняв, так що процес бюджетний пішов. Тому що президент, виступаючи, сказав, є три проблеми. Перша – війна мобілізації, друга – реформа, і третя – нічого. Тому я до вас питаюся. Давайте і ми її потрапимо все для того, щоб прийняти. Оксана Романівна, будь ласка. Ну, далі не знаю, чи знову мені починати читати. З кінця почуємо. Починаємо з кінця. Нічого у вас не є. Оксана Романівна, давайте. Депутати, які кажуть, то жарко, з кінця не буде. Відпустити. А ви забити? Будь ласка, забити. Давайте тобі забити. Всі бюджет мають на руках. Прошу, забити. Прошу забити. Ну, так його голосували, що це забити? Виступ є. Виступ є. Є виступ? Так. Тоді Оксана Романівна сідає. Давайте. Андрія, ви раз перший, будь ласка. Для вас місця. Там. Шановний Тарас Михайлович, шановні депутати, шановні присутні. Я би хотів обговорити дві теми по бюджету охорони здоров'я. Перше. До мене буквально в понеділок поступив лист і розпорядження військового комісара про те, що ми, отих хлопців, які призиваються на АТО, повинні обстежувати на гепатит Б, гепатит С. Приблизно одне обстеження коштує 168 гривень на одного. Оскільки такі гроші не є закладені, загальна сума буде на ці обстеження біля 40 тисяч гривень. Тому я би просив Оксану Романівну десь цифру 40 тисяч покупку медикаменту, додаткових 40 тисяч, оскільки із тих коштів, що ми маємо на медикаменти передбачені на цей рік, там практично, окрім наркотиків, там немає жодної копійки. Зрозуміло. Тому треба десь вишкодити терміново, оскільки ми вже повинні їх обстежувати. І питання друге. На громадських слуханнях і на виконкомі прозвучало питання, що там нас передбачено 1,5 мільйона на інші видатки. Є такий кек, інші видатки. То я, щоб зняти всі питання щодо цього, хотів би розшифрувати оті інші. Перше, це йде малоцінка 153,1 тисяч гривень. Що туди входить? Пальне, папір, господарські товари, миючі засоби. Це на 9 установ лікарняних. Друге йде угоди 370 тисяч. Угоди – це зв'язок, вивіз сміття, банківське обслуговування, обслуговування медтехніки
дератизація і охорона. Далі, пільгова пенсія 292,8 тисячі гривень і безкоштовні медикаменти 1,5 тисяч гривень. Таким чином набігає біля 1,5 мільйона. Тому прошу, коли хтось має якісь запитання, ну елементарно підійдіть чи до мене, чи до головного бухгалтера, запитайте, що як значить, і тоді відпадуть абсолютно всякі різні підозри, звинувачення, інші речі. Дякую. Дякую. Запитання до кого? Я розумію, що ви, я перепрошую, шановні депутати, шановні присутні, Андрій Іванович, завжди було фінансування інсуліну. Це проблема дуже гостра. Воно як буде фінансуватися? Знаєте, чи з обласного, як там? Ін'єкційний інсулін буде фінансуватися з державного бюджету. Централізовані закупки, так. Таблетований інсулін буде з нашого бюджету. Хочу попередити, що контрольна цифра на медикаменти, в тому числі на таблетовані інсуліни, залишається та сама, що була в прошлому році. Оскільки ціна на медикаменти виросла практично у 2,7 рази, значить у 2,7 рази ми зможемо менше забезпечити інсулінами хворих діабетів. Зрозуміло. Добре, дякую. Так, що приймаєш? Одне роз'яснення. Я би хотіла, щоб ви так голосувати, це зрозуміло, але я би хотіла, щоб ви зрозуміли одне. Розділили зараз. Децентралізація, вона тому і така є. Розділили зараз державні кошти і місцеві кошти. І ми повинні розуміти, що медицині дали в повному обсязі. Однак у нас вона розширена, і ми розуміємо, що широка мережа і лікування іногородніх хворих призводить до такого маленького, фактично маленьких коштів на одного хворого. Якщо ми нічого не зробимо, то ми далі будемо це все цей віз тягнути. То, що стосується зобов'язань місцевого бюджету і надання коштів медицині, мені здається, що ми її не образили. Якщо в Стрию на медицину не додали ні одної копійки, то ми дали 10 мільйонів. Ми розходимося про бюджет медицини. Ну, я просто говорю, що якщо ми допомагаємо там, то ми знову ж таки бюджет розвитку будемо. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Добре, ще які запитання виникають з приводу бюджету? Голосування. Є пропозиції прийняти за основу. Так, є пропозиції прийняти за основу. Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримав? В цілому. В цілому? В цілому. Дякую. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення про міський бюджет Дрогобича на 2015 рік був прийнятий в цілому, прошу голосувати. Я забув сказати одне з врахуванням пропозиції Андрія Івановича з приводу 40 тисяч. Треба Андрій Іванович всі речі робити, ми тут не перекладаємо на другий півріччя. Зараз загальні кошти. Загальні кошти, ми не добавимо. 40 тисяч ви займали собі мову. Шановні депутати, я щиро дякую вам. Шановні депутати, я щиро дякую вам за те, що ви проявили свою мудрість. Я щиро дякую. Я дякую, тому що справді ми дали життя не і місце. Дякую. Тепер давайте таким же, як кажуть, варіантом буде працювати таких шепелюч. Питання економіки. Шановні депутати, на ваш розгляд подається три проекти рішень.
Перший проект про внесення змін до положення про нарахування і сплату місцевих податків і зборів. Рішення пройшло так само громадські слухання. Було розглянуто на профільних депутатських комісіях, внесені відповідні зміни. Крім того, вчора у Львові відбулася нарада стосовно нарахування місцевих податків і зборів, де були дані додаткові роз'яснення. Я не знаю. Є пропозиція прийняти за основу, так? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт рішення про внесення змін до положення про нарахування та сплату місцевих податків та зборів прийняти за основу, прошу голосувати. Шановні депутати, будь ласка. Тридцять чотири за. Хто проти? Хто утримався? Немає, дякую. Пропозиції, зауваження, то прошу. Прошу. Як з тими податками на нерухомість для фізичних осіб, що ви визначили, так і залишається пропозиція міської ради 120 квартир, 240 будинок? Значить, вчора на нараді це офіційна рекомендація головного податкового управління області і роз'яснення, що на цей рік залишається минулорічна ставка, тобто 120-250, а вже в червні місяці, коли ми будемо розглядати ставки на 2016 рік, ми можемо вносити свої. Тобто цей рік залишається без змін. Там Ігор Рудський, прошу депутатів. Пане Іване, скажіть, будь ласка, за нерухомість, а я за плату за землю. Тому що ми знаємо, що податкові кодекси бюджетний йдуть в розріз. Якщо ми будемо нараховувати так орендну плату за землю, то нелогічно, бо комунальні підприємства наші, ну, самі собі будемо платити оренду. На депутатських комісіях і пізніше зараз внесені відповідні поправки після розгляду комісій, що ті заклади і установи, які фінансуються з державного бюджету, з міського бюджету, вони мають пільгу на сплату податку за землю. В тому числі це університет, ліцеї, школа, ДЮСШ наша і так далі. Ще запитання, будь ласка. Колеги, я звертаюся, Роман, до вас і до нас. Коли ми будемо працювати над податком на нерухомість на 2016 рік, нам треба надзвичайно дуже серйозно попрацювати. Чому? Коли відбувалися слухання, ви були тут на місці, багато мешканців міста Дрогобича проти встановлення нульової ставки на нерухомість 60-120. Вони за то, щоб якийсь податок платили всі і за рахунок того підтягувати господарку міста Дрогобича. Ми даний рік 15-й залишаємо, так ми домовилися, а якщо будемо працювати на 16-й рік, надзвичайно серйозно. Там навіть виступав один пан і сказав, от ми живемо на Новій Волощі, ми погоджуємося податок на нерухомість збільшити, але за рахунок того податку зробити нам дорогу. Це дуже класні пропозиції. От якраз це залучення громади міста Дрогобича, управління міста. Треба